Друзі, всіх вітаю! 9 жовтня і ми з Расті йдемо до моря. У нас було в планах сьогодні прийти до пляжа Лагуна і саме звідти розпочати нашу прогулянку, направлятися в бік Ланжерона. Але ми ходили щось по французькому бульвару, хотіли зрізати наш шлях, щоб швидше вийти до моря. І де ми зараз вийдемо, я не знаю, чи до Лагуни, чи не до Лагуни, але ми йдемо по якомусь то лісу, по дєбрям таким. Але прелість Одеси в тому, що всі дороги ведуть до моря. Коли ми приїхали на Говерлу перед підйомом, нам казав той провідник: де б ви не пішли, ви вже на горі. Тому всі дороги йдуть на вершину. Отак і в Одесі, всі дороги йдуть до моря. Тому чи там ми свернули, чи не там, ми все одно опинимось на морі. Ходімо з нами, давайте не будемо втрачати час, тому що ми і так тут ходимо. Хотіла скоротити, а щось ми... Тут, думаємо, проход чи є, чи нема. Стояла, дивилася. Зараз я вам покажу, де ми. Хто тут? А вон і наше морячка вже. Ми його бачимо. Растюня, добрий день! Растя, ура! Йдемо до моря. Зараз десь спустимось. Я ж кажу, що все рівно на морі ми опинимось. Головне не впасти, поки ми спускаємо. Ні, ми до лагуни спустимось. Друзі, що я хотіла по погоді? 21 градус. Не дивіться на мене, що я одягнула худі. Чомусь я її одягнула, не знаю навіщо. А зараз мені ліньки зняти. А так на вулиці дуже тепло. Хоча сьогодні мінлива хмарність. Чи хмарність з проясненнями. Я не знаю, як вірно обозначити цю погоду. Сонечко то є, то немає. Але тепло. Вчора взагалі був сонячний день, такий класний. Але ми нікуди не ходили. Займалися домашніми справами. А сьогодні, коли погода трошки вже не така, як вчора, і сьогодні є вітерець іноді, то ми вирішили, взяли сачок і вирішили йти. І ви знаєте що? Я йду і думаю, напевно, Боженька рибалок. Він думає, вона така сильна, тому їй не треба йти, от коли хороша погода, коли сонечко, коли море спокійне. Я зроблю, дам їй якісь такі справи, щоб вона була вдома. А коли буде шторм, коли буде вітер, нехай вона йде рибачить, вона справиться. Отак думає Боженька і дає мені найскладніше завдання. До речі, я згадала, коли я вчилася в політехнічному коледжі в Херсоні, у нас був там такий вчитель один, який для нас було незрозуміло, як він нам ставить оцінки. І ось один раз він нам пояснив, що каже, я тим учням, які стараються, які все знають, да, я їм занижую, навмисно я їм занижую оцінку для того, щоб вони старалися ще більше. Думають, щоб вони не спіймали цю зірку, знаєте, не сказали, так я все знаю, бачите, в мене такі оцінки. Я, каже, ставлю трошки нижче оцінку, щоб йому було куди йти рости, щоб він... Мотивація. Опа, хто тут? Вчитися. А той учень, який слабенький, я його трошки підтягую. Ставлю йому оцінку вище, щоб він думав, оце так, оце я заробив таку оцінку, я можу. І каже, і тоді в нього теж мотивація вчитися. Отак от я думаю, і Боженька дивиться на мене і думає, ну це рибачка, це професіонал. Ну дай їй сачок, та вона виловить тут всіх рачків в цій Одесі. І що тоді природа рухне, цей світ рухне, не знаю. Ну, треба їй якісь палки в кольоса ставити. І ставить. Ставить, друзі, да. То шторм, то ще щось. Бачите, коли яскрава сонячна погода, я не хожу ловити. Не хожу. Чому? Тому що Боженька мені не дає. Каже, посиди вдома, попилисось, я не знаю, щось приготуй поїсти. Сама поїж врешті-решт. Розумієте, да? А коли кондубаситься щось, то просто якась сила, вона мене штовхає. Оце дає той пентель і каже, бери сачок, іди. І я беру сачок і йду. Так що, друзі, бачите, ми підходимо до моря і трошки є вже вітерець. Тому нас очікують пригоди. Боже, це точно сумка треба. Що я несу? Що я пліту? Що? Ні, як там? Дівчина, ви танцюєте? Танцюю, пою. Що вони ще зараз? Дівчина, ви танцюєте? Танцюю, пою. І що ще вона робить? Що ви плетете? Плету, віжу, вишиваю. Отак от і я.
все, друзі, ходімо. Наговорила вже 5 хвилин, я кажу, це таке вступ в мене. Вступ. Ось ми вийшли біля майданчика такого, а майданчик де знаходиться? Вірно, біля лагуни. Цей майданчик, він мені дуже-дуже сильно подобався. Ну, по-перше, він доволі сучасний, да? Тут багато таких тренажерів якихось, все класно. А оцей вид, ну, я не знаю, якось ця кольорова гама цього спортивного майданчику і моря, воно завжди... А ви щось ловили? Що? А ви йдете на рибалку? Так, йду на рибалку. А ви ловите на вовку чи на пітка? Я ловлю рачків. А це хто? Креветки. А. Так, да, зараз іду ловити. Розуміли? Я вам казала, що до мене підходять професійні рибалки, питають мене поради і все. Ви бачили? Ви чули все на власні вуха, я ж ніколи не обманюю. Що я хотіла сказати, що мені завжди подобався цей майданчик, і я проходжу його повз, і тільки сьогодні я його зніму, тому що отак от теж волею долі я прийшла сюди. Дуже красива кольорова гама. Коли так дивишся, от подивіться, якось... Не знаю, мені завжди тут дуже подобається. Я пам'ятаю, що ми... це не жарт, це дійсно так. Ми ще коли з Андрієм тут гуляли, постійно приїжджали до Одеси, ходили трасою здоров'я, постійно на цьому майданчику. Я фоткалась, його фотка, навіть взимку тут теж, коли все снігом це замітено було. Один раз таке було, ну, але в пам'яті воно залишилося. То дуже красиві фотки, такі дійсно в цей майданчик, там щось в снігу, щось воно це. Коротше, показала вам його. Біля пляжа лагуна. А ми все ж таки спустимося на пляж лагуна і подивимося, як він виглядає саме сьогодні. До речі, хто знає, стартував вже проєкт цей «Холостяк», його вже показують по телевізору. Чому я питаю? Тому що саме на пляжі лагуна знімали якусь ту із серії «Холостяка». І я цим пишаюся. Тому що ми з Расією теж ходимо на цей пляж і в кадр не потрапили, да? А було б прикольно. Там десь на фоні цієї романтичної історії ми з Расією, там з пірса. Я стрибаю, Расія гавкає на мене. Ну, трохи би додали цього драйву. Але нас не запросили на зйомки, і ми самі не прийшли, бо не знали. Ну, така історія. Клас, да? Растюня, ходімо. Чого тут вітерець? Морічка, добрий день. Друзі, подивіться на цю водичку. Чиста, прозора, блискуча. Зверху вам покажу з місточка цього моря. Клас, да? Друзі, що я вам хотіла сказати? Виходиш на вулицю, починаєш рухатися, да, в тебе з'являється і настрій, і все. Ви бачите, скільки я не можу наговоритися, плету, що попала. От. Тому що все, кров циркулює, движення – це життя, і в тебе, я ж кажу, з'являється і настрій, і енергія, і все. От. Ну, коли я бачу це море, я не можу передати, що зі мною стає. Я взагалі, от тільки я бачила його от здалеку, ми йшли, я щось жартувала, все. Була в предвкушенні такому. Ну, тільки я от перешагнула, зайшла на цей пляж лагуни і побачила його зблизька, це море, все, в мені щось, я не можу навіть це передати. Це така любовна, що, ну, я не знаю, як я його люблю, це взагалі. Взагалі-то, друзі, є така легенда, нехай вам, скажімо так, що ці дії відбувалися в Одесі. Колись давним-давно жив один рибалка, і по чуткам, і він такий був, якби без особливих потреб, там нічого йому не потрібно, він завжди був щасливий.
І люди почали судачити про нього. Чому він такий щасливий? В нього нема родини, він сам. Але він постійно ходив до моря, він любив його дуже. Він брав човен зранку, ходив, ловив рибу там. І я ж кажу, відчував себе, якщо інші там скаржилися, що їм не вистачало грошей, життя там якесь скрутне, складне і таке інше, то він ніколи не жалівся і все в нього начебто було прекрасно. І люди судачили за нього, а потім хтось сказав, що напевно він знайшов скарб. Він знайшов скарб і в нього є багато грошей, тому він просто про це нікому не каже. І почали його питати, а де скарб, де ти його поховаєш? Він завжди так посміхався і казав, ви слухайте море, і воно вас приведе. Воно вам покаже, де скарб. Пройшли роки, він помер, люди почали шукати, обшукали його житло. Там нічого такого не було, ніякого скарбу. І думають, та де ж він десь його приховав. І колись якась та рибалка, вже пройшли роки, знайшов на березі старий човен. Це човен був того рибака. А в човні був такий ящичок, і він подумав, о, оце скарб. Він відкриває той ящичок, а там записка. Ти знайшов не скарб, тут ти знайшов свою душу. Це таке, знаєте, що оця, ну, романтична така історія трохи, от, що любов до моря, така повага і така щира любов до моря давала тому рибаку відчуття щастя і гармонії. Гармонія з цим світом. Ну, так згадала цю історію. Неочікувано. Я ж так хвилююче мені зараз. А тут трошки медузок принесла течією, бачите? Ну, взагалі-то вода дуже чиста, яка вона блискуча, яка вона маняча. Як ви питали, чому ти пішла в шторм купатися ще з закладеним носом? Ну, от ви коли бачите таке море, ви можете стриматися? Я ні. Йдемо далі, друзі. І я ще не купалася. У мене тільки одне купання, тому що в мене один купальник сьогодні. Я купаюсь, його знімаю і все. І більше купань на сьогодні не буде. Тому я так розтягую це задоволення. Думаю, що покупаємось на дельфінчику. Інклюзивний пляж, дельфінчик, інклюзивний пляж, калітон, дельфінчик, собачка, потім отрада, ланжерон. Йдемо. До речі, може отут біля каменів треба пройтися з сачком, да? Чи ні? Як ви вважаєте, можуть бути тут рачки? Чи їх вже взагалі ніде немає? Що їх не було влітку, то чому вони... Друзі, подивіться на оцю красу. Бачите, як я називала, що це фотозона? Ну це дійсно, як і фотозона. Ну зробили такі патріотичні локації, де люди... з обмеженими можливостями, там, взагалі, якісь патріоти, ми всі можемо зав'язати отут стрічку. Я дивлюся, де їх взяти. Ну, напевно, якщо б пляж працював би, то ми б могли десь їх взяти, то тут би десь вони би були, що ми могли взяти і пов'язати. А зараз немає. Але подивіться, як красиво це виглядає. Як воно грає на сонечки. Така дійсно красива локація. Це директор інклюзивного пляжу, який зробив такий красивий пляж. І він зробив таку красиву локацію. Патріотично. Тут можна все на світі. По-перше, воно красиво для очей. На сонечки воно блищить, ви самі бачите. По-друге, тут можна фоткатися. Красиво. Дякуємо. П'ять
пляжі майже пусті, така тиша, ну, клас. Взагалі-то стосовно вітру, я там щось наговорила, збільшила. Спокійно, ну трохи, це ж море, трохи є вітерець, може подути, може не подути. Я... Ой, сьогодні вітер, і боженька, мені дає такі складні завдання, ну таке, знаєте. Пальмочки повиносили, вже будуть їх десь заносити в тепличку якусь до весни чи до літа. Наприкінці весни їх винесуть знову. Хтось мене питав, пальми в Одесі справжні? Так, справжні, але вони всі в таких квітниках, бачите? І їх виносять, їх можуть ці квітники теж в землю зарити. І воно начебто пальма росте з землі. А на зиму їх прибирають. Тепле місце. Зрозуміли? А так вони справжні. Справжнюсінькі. Пляж Дельфінчик. Друзі, немає вже шезлонгів, залишилися тільки поламані сходинки. Як були поламані, так і залишилися. І я тут згадала сказку про папелюшку. Пам'ятаєте, от чомусь мені, не знаю, пішла така асоціація. Були шезлонги, було все. Ну, сходинки вони, які були поламані, так і залишилися. І ось 1 вересня, шезлонгів немає. І знову розбитого корита. Угу. Растя залишилася біля людей, які їдять. А я її не... Я сказала один раз, Растя пішли. Не йдеш, все, я йшла. І тепер, он вона, шукає мене. Не знаю, чи знайде. Я буду морозитися. Не буду її гукати. Те, що хоче, то й робить, та Растя. Де ти була, Растя? Растя, де ти була, я питаю? Може, ти підеш туди, де ти була? Растя, знайшла мене? Повернулася? Друзі, показати вам море. Будь ласочка. Ви бачите, яка прозора, чиста, блискуча, маняща водичка. Ну як вам? А? Ну як вам? Пляж Дельфінчик. Супер, да? А ось Гаргона. Впізнали Гаргона? Гаргона, почекай. Дай я до тебе доторкнуся. Красотка. Друзі, ну що, перекус? Растюня? Я собі взяла яблочко, а Растюня, іди, а Растюня смаколик з дня народження ще. Вона полюбила оці смаколики, що були в неї в тому боксі подарунку. Так, я сама буду давати, тихо, тихо, без фанатизму. Смачного, моя Растюня.
Друзі, ми йдемо далі. Що я вам хотіла сказати? Тільки що на пляжі дірфінчик, я думаю, зайду на пірс, ну, спробую все ж таки щось спіймати, да, тим сачком. Заходимо на пірс, а там пірс настільки високий, що я до моря, ну, я дістаю до моря, але до глибини, до дна – ні. Ну, от як? Можна витримати це все? Оці перепони всі, а? Як? Ой, це точно. Боженька боїться, що я виловлю всіх рачків. Ох, ходімо, друзі. Друзі, пляж Собачка. І сонечко вже ховається. А люди всі на сонечку. Ви бачите, там, де тінь, нікого немає. А ми йдемо далі, тут не спускаємось. Де Растюня, йдемо далі? Здрасте, вже трохи посварилися. А чому? Тому що ходить, шукає, що поїсти. Ладно, вже до людей вона підходить, то її чимось пригощають. Я вже на це закриваю очі. Ну коли вона ходить, шукає і їсть якусь гадость, яка засохша вже лежить, нікому не потрібна. Розумієте? Скільки бездомних собачок, кішечок, ніхто не їсть. А Растя приходить сама голодна і починає їсти. То звісно, що я її сварю. Растя. От чому ти так себе поводиш? Ти не доїдаєш? Я тобі кожен ранок, що я тобі готую зараз? Почала готувати. Сіміна чія. І приношу її в кровать. Друзі, такого ще світ не знає. Але це дійсно так. Це правда. Я не брешу вам. Я беру сіміна чія з вершками. 10% жирності. Не знаю, може її... Я знаю, що жирне не можна собакам. Ну, там небагато. Я таку столову ложку її, оцього снадоб'я даю їй. Чія заливаю вершками і приношу її. Ну, воно всю ніч стоїть, настаюється. І я зранку на голодний шлуночок її в кровать приношу і кажу, Растенька, будь ласочка, сімена чію. Вона їсть. Вона їсть. Бо я прочитала, тоді я вам розказувала, що собакам треба їх давати. І людям, і собакам. І я ж оце і собі, і Растеньке. А вона ходить потім по помийках. Збирає, а? Друзі, я побачила ворону і згадала, ми сьогодні йдемо по французькому бульвару. І на мене, майже на голову, мені падає горіх. Грецький горіх. А там немає горіхів ніде. Це ворона несла, і вона кидає, а люди кажуть, це вони їх так б'ють. Вони їх кидають, щоб вони розбилися. Але він не розбився. А я його взяла, сама розбила і з'їла. А потім іду, думаю, ну ти, ну чесне слово, ну даже ж птічка, навіщо ж ти їш, а? От же ж, ну так, я з'їла. А нараз цю бочку качу, да? Що ти їш? А сама у ворон забираю і їм. Да, іду, тут, откуда не візьмісь, опа, горіх падає. Так, Растя, все, давай швиденько. Спустилася ми з траси здоров'я до моря біля канатної дороги. Вона працює. Зараз 5:30. Сонечко зайшло. Ну, воно так, ми йшли до моря. Я вам казала, що хмарність з проясненням, але ми прийшли. І прям таке яскраве сонечко, так прекрасно було. От до цієї хвилини. Зараз все, сонечко зайшло, і якось відразу воно і температура відчувається, начебто не жарко. Ще вже і на морі нікого немає. А ми ще рачки не ловили. З цим сачком ходжу, як дурень со ступою, а? Друзі, ну що, вже прийдемо до жовтого каменя, там і будемо ловити. Яка ситуація? Ну, зараз вже вечір, тому людей менше. Але все рівно вони є. Якщо глянути на пірс, то моїх колег дуже багато. Ну, вони ловлять не рачків, а рибу. Серганчика. А ми по рачкам більш спеціалізуємося. Тому ми йдемо на інший пірс.
останків медуз, нічого. Нічого. Растя. Мало того, що нічого не спіймала, так ще море мене обрискало. Я виходила з пірса, така хвиля, і я вся мокра ззаді. Спина, штани, все. Начебто море сказало мені: дорогі гості, до побачення, і дало мені такий пендель на прощання, да? Ідіть собі з Богом, Наталія, професійна рибачка. Пташиний пляж. Боже, а тут пустеля, да? Скільки всього було, нема нічого. А там теж поприбирали вже шезлонги. Пам'ятаєте, в кінці пляжа були ще трохи шезлонгів залишили? Тепер їх вже немає. Все прибрано, все, всі кафешки закриті. Я не знаю, може на вихідні ще щось працює? Хоча навряд чи, внизу вже ні. А там наверху, то цілий рік працює. А тут вже все. Растюш! Друзі, подивіться, лебідь, наш лебідь. Той, що один, ви зрозуміли? Я так не хочу підходити ближче, тому що раз його зараз лякає. Стоп, я сказала. До мене. Іди до мене. Давай, до мене. До мене. Писали, що його чаєчки ганяють. Ти хто його не ганяє? Вони всі товаришують, тільки чого він один? Лебідь, подивіться, як вони красиво, гармонійно з чаєчками. Ніхто його не ганяє. Вони всі разом, вони друже. Тільки дуже хочеться, щоб він знайшов своїх сородичів. Чому він один? Щоб він не був один. Зима ще попереду. Вони ж один одного там дивляться за одним. Один іде попереду, другий позаду. Там прикривають, допомагають. Ой, сонечко, боже мій. А то наші глядачі. Вони нам вже махали. Впізнали Растю. Кричали: Растя, Растя. Растя. Тебе зовуть, іди купайся. Растя в засаді. Мисливець, мисливець. Зараз 17.35, ось так виглядає лонжерон. Ми з Растенькою присіли, я зараз буду монтувати відео. І ви його побачите дуже-дуже скоро. Подивіться на Растеньку. Все, хай відпочине Растя, бо вона втомилася, ми довго йшли. А я ще попрацюю трохи. Трішечки моря. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.